Донецьк. Цей напрямок викликає особливе зацікавлення. Це східніше від Запорізького, зрозуміло, що спрямування. Насамперед тим, що викликається зацікавлення тим, що от учора ввечері на ділянці між Новоазовським та Сідовим, ось ці території так званих Ордло, які ще з 14-го року перебувають в окупації, так ось тут під Сідовим був приліт, це 100 кілометрів від Вугледара приблизно, так, 100 рівно кілометрів від Вугледара, тут був учора приліт дуже великої потужності, як писали російські пабліки, що буцімто там горіли вертольоти, що там була рембаза і там були склади з боєкомплектом. Ну, щодо рембази та складів, повірю, щодо вертольотів, давайте дочекаємося, у мене є сумніви, чекаємо на супутникові знімки, але те, що там палало дуже і дуже потужно, це можна бачити об'єктивно на низці цілих одразу відео, які публікували тамтешні мешканці Сідового. От я пропоную вам їх послухати пряму мову. Як розумієте, прямої мови, в принципі, тут малувато, але видно і чути вибух той, який був. Друге відео, з іншого ракурсу, ще яскравіше, видно сам момент вибуху цього, який стався у Сідовому. Нагадую, рембаза, росіяни пишуть, що це ще там стоянка для вертольотів, ну а насамперед боєкомплект. І підрив боєкомплекту зараз дуже яскраво видно. Точно якийсь склад великий з боєприпасами. З іншого боку, мені здається, що вони навіть кайфують трішечки від того, що там прилітає, ну тому що таких феєрверків, напевно, Сідовому давненько не бачили. Нагадую, це ось тут під самісіньким кордоном із Російською Федерацією, на дорозі між Маріуполем та Таганрогом, сюди прилетіло. Тобто все далі і далі, поближче до кордону Росії, дістають, щоб то не було, воно дістає. Наступним напрямком, про який на Донецькому спрямуванні варто поговорити, це Авдіївка. Отже, по Авдіївці ситуація продовжує загострюватися. До речі, ще повертаючись до ситуації з Сідовим, ну хочу вам сказати, що як коли хочете бачити більше відео, то долучайтеся до мого телеграм-каналу. До речі, всі хвилини там вже публікую огляд тижневої роботи Центру спецоперацій Альфа Служби безпеки України, як вони за допомогою дронів камікадзе лупили окупантів впродовж минулих 7 днів. Зайдете, побачите. Так, по Авдіївці поговоримо з вами, друзі. Отже, що маємо? Ну тут ця величезна кількість червоних стрілочок, котрі сигналізують і показують напрямки ударів окупантів. Схоже на те, що свій основний акцент вони вирішили зробити на півночі Авдіївки. І насамперед йдеться про Авдіївський Коксохім. Сіра зона вже наблизилася впритул до котрого. От це вся територія Коксохіму. І ви можете побачити, що ось ця сіра зона в цій ділянці, вона вже наблизилася до Коксохіму. Росіяни будуть однозначно намагатися на нього прорватися, зачепитися за цю надзвичайно потужну оборонну позицію в околицях Авдіївки. І це буде їхня задача номер один на найближчий час. А, зокрема, найближчий цей час ще наближається, тому що, наприклад, Інститут вивчення війни на вихідних писав у своєму звіті, що, мовляв, росіяни готують третю хвилю штурмів під Авдіївкою. Додатково до цих свідчень військовий оглядач групи інформаційного спротиву, уже український, Олександр Коваленко, зазначає, що черговий полк російської армії, 239-й полк, згруповані військ «Центр». «Центр» – це луганське спрямування, це Креміна, Лиманський район, так, Лиманський напрямок. От звідти росіяни передислоковують черговий полк. Раніше вони низку бригад мотострілецьких, так само там і дивізії, і полки були. І ось зараз черговий полк з угруповання військ «Центр» вони перенаправляють під Авдіївкою. У складі цього полку, увага, 32 танки і 22 бойові броньовані машини. Ну, тобто ми розуміємо, що це таке чималий кулак, який можна створити. 54 коробочки, які можуть бути задіяні росіянами на цьому напрямку для прориву. Проте, зверніть увагу, що цікаво, і Коваленко на цьому постійно наголошує, 32 танка і 22 бойові броньовані машини. За усіма стандартами, для того, щоб штурми відбувалися ефективно, підтримувати танки мають 3 одиниці бойових броньованих машин. Тобто на 32 танки мало би бути 96 одиниць бойових броньованих машин, а їх лише 22. Тобто фактично танки будуть не настільки підтримані додатковими бронемашинами, щоб
здійснювати відповідно достатні дії штурмові, ну, за теорією Коваленка, я переповідаю його слова, як він завжди говорить. Відтак, фактично, танки будуть використовуватися, ну, для таких штурмів, як розхідний матеріал. Зрозуміло, що для росіян, як ми це бачили вже, зокрема, під Авдіївкою, це не проблема, тому що вони за 10 днів там перших двох хвиль штурмів легко поклали 160. Усередна цифра – це 160 одиниць бронетехніки і танкової техніки. Тобто 160 одиниць. А зараз вони ще додатково ще півсотні готові покласти для того, щоб там здійснити ці штурми. Ну, захмарна кількість, насправді, підрозділів росіян під Авдіївкою. Останній тиждень вони штурмували піхотою, проте ось цей фактор свідчить про те, що вони туди направляють знову техніку. Тобто, вочевидь, ось-ось з дня до дня знову варто очікувати російський наступ на Авдіївський гарнізон, який продовжує утримувати цей район, і просування росіян насамперед відбулося лише от приблизно в такому квадраті від Красногорівки до залізниці в районі Степового. Ось це все, куди росіянам вдалося просунутися. Ну і ще трішечки зачепили Авдіївський Терекон, над яким сказати, що росіяни мають якісь однозначно чіткий контроль, а тут язик не повернеться. Ось таку трапецію вони змогли завоювати у ході великих-великих своїх останніх штурмів, третя хвиля якого, як повідомляють аналітики, буде вже найближчих днів.